моменту свого створення Суперліга взяла курс на прозорість та демократизацію. Черговий крок у цьому напрямку було зроблено і в нинішньому сезоні, зокрема в розподіленні суддів на матчі. Відтепер судді призначатимуться на ігри за допомогою жеребкування. От ми бачимо 4 корзини у нас і починаємо жеребьовку з першої корзини. Назначення судді методом жеребьовки – це якби шаг вперед в розвитті демократичних відносин внутрі Суперліги для того, щоб избежать каких-либо нареканий со стороны руководителей клубов, со стороны работников клубов в необъективности назначения арбитров. Утверждено положение о назначении арбитров методом жеребьевки. Оно разослано в клубы, это положение. Утверждено, согласовано с начальником судейского отдела ФБУ. На сегодняшний день у нас есть судьи разной квалификации. Арбитры прошли предсезонную, так называемую, подготовку. Они все сдавали зачеты, экзамены и по итогам были распределены в соответствии с рейтингом на 4 так называемые группы. В соответствии с этими категориями мы будем проводить назначение. Протягом багатьох останніх років Володимир Драбіковський виступав у ролі судді та був одним з найавторитетніших арбітрів не лише в Україні, але й в Європі. Сьогодні Володимир змінив одяг рефері на класичний костюм і виконує роль голови суддівського відділу ФБУ. Кожен суддя – це індивідуум, да? У нього є якісь сильні сторони і обов'язково якісь слабі. Судді першої групи – це судді, у яких вже є авторитет. Во-первых, це всі міжнародні судді. Є авторитет, є опит. Є определенні критерії проведення жеребьовки. Суддівський відділ ФБУ готовить предложение, то есть формулу для проведения жеребьевки по каждому матчу. Формула складывается из нескольких положений. Во-первых, это возможность судей обслуживать игры в данные сроки. Это занятость судей в европейских первенствах. У нас 8 международных арбитров и 3 комиссара. Допустим, такой судья, как Борис Рыжик, это лучший у нас судья сегодня. Он задействован практически каждую неделю. И Саченко. Сеченко не может 31-го, Сеченко не может, у него назначение ФИБА, его откладываем в сторону общей. Второе – это невозможность конкретных судей обслуживать конкретные игры. Доценко. Доценко киевлянин не подходит. Мы пишем формулу, на какую игру, какие судьи из какой группы, сколько человек должно быть. То есть в зависимости от сложности игры, от ее напряженности, судейский отдел ФБУ будет рекомендовать более, назначение более сильных арбитров. То есть это может быть, допустим, 2 арбитра из первой корзины, 1 арбитр из второй. Игра номер 63, Будивельник, Донецк. Здесь у нас стоят 2 арбитра из первой группы. Пожалуйста, первая корзина. Суддівський відділ ФБУ щороку проводить велику роботу над покращенням рівня суддівства в Суперлізі та підвищенням рівня кожного судді окремо. Арбітри Суперліги. Для них семінари проводяться 2 рази в рік. Перед сезоном і в середині сезону. На цих семінарах ми говоримо о трактовках, о критеріях суддівства, да, на предстоящий сезон. Говоримо о наших проблемних моментах, смотримо, аналізуємо дуже багато відео, здаємо тест по физической подготовке, на знание правил. Вот в этом году, перед сезоном, мы пригласили на предсезонный семинар судей Суперлиги Ричарда Стокса. Это человек, который возглавляет ФИБА Европе, департамент по проведению соревнований и судейству. В основному ми обговорювали питання механіки гри та критерії, за якими оцінюємо контактні ситуації, тому що баскетбол – контактний вид спорту. Передусім, це розташування суддів на майданчику для того, щоб краще бачити та оцінювати ситуацію. Особливу увагу я звертав на управління грою, оскільки судді повинні саме управляти грою. Добротна підготовка українських арбітрів до сезону і новий демократичний варіант їхнього призначення на матчі шляхом жеребкування мають допомогти Суперлізі зробити ще один якісний крок уперед. Легко і просто. Других варіантів бути не може.